Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти Збройних сил України на лінії бойового зіткнення в Запорізькій та Херсонській областях. Як встановило розслідування, зрадником виявився мешканець тимчасово окупованого селища Миронівка, що на Запоріжжі. У 2023 році зловмисник добровільно вступив до диверсійно-розвідувальної бригади «Дніпр» МВД РФ, де отримав позивний «Гога». У складі російського ДРГ він брав безпосередню участь у штурмах оборонних позицій ЗСУ на Запорізькому та Херсонському напрямках. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі його оголошено у розшук. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.